Понимание основ заболеваний на уровне генов обозначило новую эру для более точной индивидуальной медицины. Благодаря стремительному развитию технологий, анализ наших генов становится достаточно рутинным исследованием, а значит доступным для наших пациентов. Доступных для їхніх пацієнтів. Що ж, хочеться запитати у цієї мадам, а вона бачила реальні російські лікарні? Хоча так, десь поруч з кабінкою туалету, в якій двері зачиняються на клямку та в якому не працює кран, тепер явно будуть приймати аналізи на генетичне дослідження. Наряду з другими, вполне обычными медицинскими анализами. Таким образом, начиная с диагностики и продолжая профилактикой и завершая лечением, медицина на сегодняшний день имеет безпрецедентні можливості. Правда, можливості безпрецедентні. Тільки от не у російської медицини, а у доньки Путіна. Вона, за даними розслідувань, менш ніж за 3 роки заробила 1 мільярд рублів. Звідки гроші, Катюха? Не можу знати, Владимир Сергійович. До речі, її притрушений батько теж не залишився осторонь. Він взагалі знайшов помилку штучного інтелекту, коли той обробляв скан МРТ. Він не виділив, розчитався. Буває таке, к сожалению. Ось цим абсурдом путінські ЗМІ натякають, що диктатор розумніше за штучний інтелект. Але не будемо робити передчасні висновки. Може, лікарі показували Путіну його знімок МРТ? Цікаво, собі цей шизофренік сам діагноз поставив чи лікарі? Пишіть у коментарях. Нещодавно у Татарстані відбувся незвичний автопробіг. На дахах білих машин були розміщені літери та символи, що складаються в напис «Ми любимо Путіна». Побачимо. Яка креативність! Як ви помітили, відеозапис вівся з безпілотника. Було б дуже добре, якби з нього скинули якийсь додатковий сюрприз. А якби в одній із цих машин в цей час сидів би бункерний дід, тоді свято точно вдалося б. До речі, один момент. Ой, а що це таке? А чого це машина BMW? Це ж німецька марка автомобілю. А як же ж російський автопром? Де «Лада», а де «Москвичі»? От такий от прояв любові. Це ж повна зневага. Не допрацьовуєте. Адже ваш диктатор про вас піклується. І хоче, щоб автомобілі стали гораздо більш доступними для російських сімей в сьогоднішніх умовах. Ви розумієте, що я говорю? Ми розуміємо. Ми все розуміємо. Ми думали, що путінський електорат вже нічим не зможе здивувати. Але побачили у мережі відео з росіянкою, яка готова проміняти майбутнє своєї країни на пакет з консервами та палку ковбаси. Сьогодні отримала подарунок від нашої адміністрації за те, що согласилась проголосувати за Владимира Владимировича Путіна на виборах президента Росії 15-18 марта. Меня ніхто об этом не просив, но я була дуже сознательной комсомолкою, ініціативною, активною дівчинкою. Ага, дівчинка явно залишилася активною. Дуже. Занадто. Поэтому все, прошу вас всех, хто тільки любить подарки від Владимира Путіна і В'ячеслава Гладкова, прийти в адміністрацію і отримати свій пакетик з продуктами. Делать нічого не треба. Так, тільки всього-навсього продати свою країну пітерському гопніку за пачку гречки. Тільки отримати свій талон і пакетик, і сказати, що ви голосуєте за нашого президента і любите Росію. Сьогодні я буду ситий, а завтра голодати буде вся країна. А ви тільки посмотрите на цей пакетик. Чого тут тільки нету? І консерви, і ковбаска, і сахар, і все, що тільки душа пожелає. Не стесняйтесь, ідіть, не пожалієте. Ідіть, не пошкодуєте. Вашому бункерному історику треба новий фонтан собі на дачі побудувати. На Росії часто беруть інтерв'ю у психічно хворих людей. І знаєте, вони вже не дивують. Просто вкотре переконуєшся, що цю псевдонацію вже нічого не врятує. Я думаю, що їх треба всіх розколотити там і викнати з цієї України.
всех этих наемников. Фашизм? Нацизм на Росії? Ні, не чули. А це ж українці, це ж їх страна. Та воюють-то не українці. Мало воюють-то українців, воюють-то найомні. Это кто говорит? Как кто говорит? А по телевизору посмотреть, даже бегают с автоматами, да с этим, с оружием. Да как это, украинец он разве? Знаете, после відповіді на запитання «А это кто говорит?» А вы по телевизору посмотрите! Тут все зрозуміло. Коментувати абсурд, що у нас не українські військові, а лише найомники, ми не будемо.